Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про головне. 16 січня із Миколаївського слідчого ізолятора випустили під заставу чоловіка, якого поліцейські підозрювали у вбивстві екс-керівника Миколаївської митниці Артура Полякова. В Миколаєві на території 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова розпочали будівництво каплиці святого пророка Іллі. Миколаївські рятувальники готуються до святкового водохреща, організовують рейди та тренують особовий склад. Тож про ці та інші події більш докладно. 16 січня із Миколаївського слідчого ізолятора випустили під заставу чоловіка, якого поліцейські підозрювали у вбивстві екс-керівника Миколаївської митниці Артура Полякова. Суму грошей, необхідну для застави, внесли адвокати затриманого. Одразу після звільнення чоловіка слідчі головного управління Національної поліції в Миколаївській області під керівництвом обласної прокуратури затримали цього ж громадянина за підозрою у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі». Санкції вказаної статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Слідчі дії тривають. Нагадаємо, Артур Поляков обіймав посаду начальника Миколаївської митниці у період з 2010 до 2014 року. 3 квітня 2018 року чоловік поїхав із дому та не повернувся. Пізніше правоохоронці знайшли його тіло. 12 квітня поліція затримала підозрюваного у вбивстві. І слідчий відділ Головного управління Національної поліції закрив справу про самогубство льотчика, директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» від 30 грудня 2017 до 18 березня 2018 року Владислава Волошина. Повідомляє видання «Інсайдер», справу закрито через відсутність складу кримінального правопорушення. У відповіді тимчасового виконуючого обов'язки слідчого відділу Павла Воловика на запит журналіста йдеться, що справу закрили 18 грудня. Причина – відсутність діяльні складу кримінального правопорушення. Завтра об 11 годині поліція організовує брифінг, де розповість про версії слідства та причину закриття справи. Нагадаємо, 18 березня 2018 року в Миколаєві у власній квартирі Владислав Волошин вчинив самогубство, вистрілив з бойового пістолета. Поліція розглядала кілька версій: самогубство в стані душевного хвилювання, самогубство вчинене у зв'язку з професійною діяльністю на посаді виконуючого обов'язки директора комунального підприємства, самогубство через взаємини в родині, самогубство через можливі конфлікти під час проходження служби в Збройних силах України і нещасний випадок при поводженні з вогнепальною зброєю. І в Миколаєві на території 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова розпочали будівництво каплиці святого пророка Іллі. Гроші на будівництво каплиці збирали миколаївці. Вартість зведення не називають. Це буде дерев'яна споруда. Внутрішня площа – 36 квадратних метрів. На даний момент вже закладений фундамент. Щоб скоріше було завершення цієї роботи, щоб можна було зайти вже і молитися, щоб могли військовослужбовці заходити вже, ставити свічку, помолитися за своє здоров'я, за здоров'я своєї родини, просити те, що вони Бога потребують. Де зараз відбувається служіння? Зараз відбувається і на плацу, і в казармах. Тобто на кожному місці, де є можливість, ми намагаємося спілкуватися. Більш таке місцевнешки, більш євангелізаційне, а тут ще можна буде проводити богослужіння згідно чину православної церкви чи інших конфесій, якщо захід буде заходити до нас. О 12:30 почалось освячення фундаменту. Щоб вам бути бездонними і чистими, дітьми Божими, непорожними, серед непохитливого розбещеного роду, якому вітяєте світило в світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені у день Христа. Алілуя, алілуя, будівництво триватиме 3 місяці. Завтра почнуться роботи з монтажу конструкції.
Докладніше про це розповімо вже у наступному випуску новин. І ми продовжимо. Постраждалі від домашнього насильства та торгівлі людьми зможуть звернутися за допомогою до кол-центру. Створення кол-центру передбачено законом про запобігання та протидію домашньому насильству, де зазначено, що кол-центр утворюється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, належить до сфери його управління та діє на основі положення, затвердженого цим органом. Про роботу кол-центру розповіла заступниця начальника головного управління юстиції Миколаївської області Інна Фірсова. На цей час вже працює єдиний кол-центр безоплатної правової допомоги. Він поширюється на територію всієї України. І якщо постраждала особа стикнулася з таким жахливим явищем, вона може звернутися поки що за телефоном 0800-213-103. І там, в цьому центрі, людині нададуть консультацію, куди йому необхідно звернутися, певно, з цієї проблематики, яка в нього виникла. Безпосередньо людина може звернутися до центрів з надання безоплатної правової допомоги, які є на цей час в кожному регіоні, вони створені, для надання йому безкоштовного адвоката, який буде займатися цією проблематикою. Якщо виникне питання необхідності звернення до суду, то в даному випадку судовий збір не стягується з подачі такої позовної заяви. Також хочу відзначити, що це кол-центри відповідні плануються створити в кожному регіоні. Це буде державна установа, територіальні органи такого кол-центру. Будемо очікувати, що це незабаром відбудеться і в нашій області також. І миколаївські рятувальники готуються до святкування Водохреща. Організовують рейди та тренують особовий склад. Під час рейду рятувальники відвідали прибережні зони у Корабельному, Заводському та Інгульському районах. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області перевірили стан криги на водоймах, проінформували місцевих жителів про правила безпеки на воді у зимовий період та перевірили наявність захисного спорядження на спостережних пунктах. Був проведений рейд по місцям проведення Водохреща, де буде здійснюватися масове купання людей. В Заводському районі визначено три місця, а саме обласний яхт-клуб, спорткомплекс «Динамо» та узбережжя «Намив». Всі ці місця готові до проведення даного заходу. На кожному з цих об'єктів буде чергувати представник Державної служби з надзвичайних ситуацій з відповідним спорядженням. Також рятувальники організували показові тренування. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій демонстрували різні способи порятунку з ополонки. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00, тож не пропустіть.